Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова, і це програма «Олександрія сьогодні». І, до речі, сьогоднішній випуск – останній в цьому телевізійному сезоні. І я з великою радістю представляю сьогоднішнього гостя, мій співрозмовник, відомий земляк, який сьогодні очолює постійну комісію обласної ради з питань бюджету, фінансів та інвестицій. Сергій Коваленко – гість програми. Зустрічайте! Вітаю вас! Вітаю, Сергію Петровичу, рада зустрічі. Дякую, що погодилися на інтерв'ю. Дякую, що запросили. Приготувала для вас чимало питань. Ми з вами зустрічалися в цій імпровізованій студії приблизно десь з півроку, навіть трохи більше. З того часу багато що відбулося на Кіровоградщині, взагалі в нашій країні. Будемо говорити про те, що було чимало кадрових важливих призначень. За цей час і ви змінили місце роботи. Між тим, у нас не було можливості про це поговорити, хоча ви вже багато місяців вже працюєте на цій відповідальній посаді. Отже, давайте поговоримо, що входить в коло ваших посадових обов'язків. Голова бюджетної комісії в обласній раді може працювати, це говорить законодавець, дає таку можливість на постійній основі. Чому? Тому що це ради, які відрізняються від міських, селищних, сільських, оскільки на території обирається керівник безпосередньо, от керівник в області не обирається мешканцями. Керівник в області, як голова обласної державної адміністрації, назначається президентом. Але рішення приймається по бюджету обласними радами, ініціативу проявляє голова адміністрації, а власником об'єктів, які належать до спільної власності, є обласна рада. І тому, щоб не було дисбалансу, і робота голови бюджетної комісії полягає в тому, щоб було підготовлено до сесії обласної ради, а рішення про бюджет – це найважче рішення, найдискусійніше рішення, і це нормально, для того, щоб дискусії відбувались до сесії, і на сесії приймались колективно рішення про бюджет, про зміни до бюджету. І практично на кожній сесії такі рішення приймаються, і на минулій сесії, яка нещодавно була, було досить таки гаряче прийняті рішення, рішення прийнято, дискутували довго. І от завдання підготувати таким чином і відповісти на питання таким чином, щоб депутати мали можливість прийняти це колективне рішення, а ініціативу, повторюю, може проявити виключно голова обласної державної адміністрації. Плюс до того, обласний бюджет – це, по-перше, живий організм, великий організм, який повинен працювати як годинник. Ми зараз маємо майже 2 мільярди 600 мільйонів гривень для тих галузей, якими опікується обласна рада, обласна державна адміністрація. Також ще і додатково ті кошти, які на заклади охорони здоров'я безпосередньо надходять в Національної служби здоров'я України, це за оперативними даними 900 мільйонів гривень. Тобто практично оцей от ресурс, який повинен функціонувати, використовуватись ефективно. Сергій Петрович, чи правильно я зрозуміла, що від вас, як керівника такої дуже відповідальної комісії, залежить якість підготовки проєктів рішень і доцільність, ефективність і правильність розподілу і використання бюджетних коштів? Всі комісії важливі, бюджетна комісія теж в своєму полі відповідальності теж важлива, і це колективні рішення, і саме більшість, а бажано, щоб це було консенсусом, як правило, більшість рішень у нас на бюджетній комісії так і проходить, оскільки маю честь і дякую своїм колегам, які мене обрали на цю посаду, очолювати бюджетну комісію. Практично це ті фахівці, які недовго дискутуючи, оскільки працювали над бюджетом кожен свій час паралельно, тепер ми всі разом одночасно працюємо, повинні отримати фахову відповідь, і далі тоді ця фахова відповідь виливається вже в голосування. Сергій Петрович, ми розібралися з фінансами, з бюджетом, ви працюєте з цим, більш-менш все зрозуміло. А що стосовно інвестицій? Мені цікаво, яка ситуація з інвестиціями на Кіровоградщині? Чи завжди обласний бюджет відчуває наявність інвестицій, які заходять в область?
Ті інвестиції, які заходять з державного бюджету і йдуть через обласний бюджет чи місцеві бюджети, це цим опікується бюджетна комісія. І тут можна говорити про те, що в цьому році реалізовуються як інвестиційні проекти. Це ремонт доріг, які належать до обласної власності і комунальної власності громад. Тобто спочатку було 585 мільйонів, потім ще 106 прийшло, і з 585, коли ми вже говоримо про Олександрію, то на Кіровоградське шосе 35 мільйонів із першої суми, із другої суми 10 мільйонів на вулицю Олексія Скічка. Оскільки нас теж дивляться кропивничани, то хотів би зазначити, що серед цього великого ресурсу з першої суми 50 мільйонів на вулицю Вокзальну в Кропивницькому, 10 мільйонів на, із останнього ресурсу теж передано до Кропивницького, підтримуються і інші громади. І таким чином от це величезна складова щодо ремонтів доріг, ті, за які відповідає обласна влада. Також Державний фонд регіонального розвитку, майже 80 мільйонів в цьому році. Серед них об'єкт, про який ми говорили, говоримо і будемо говорити, оскільки він повинен бути зреалізований якнайшвидше, це інфекційне відділення в Олександрійській міській лікарні. Також прийнято рішення урядом по коштах соціально-економічного розвитку. На Кіровоградщину прийде 50 мільйонів коштів соціально-економічного розвитку. Серед цих 50 мільйонів приємно було побачити, що уряд прийняв рішення реалізацію проєкту в Приютівській об'єднаній територіальній громаді. Виділено 10 мільйонів міст між Воїнівкою і Приютівкою. І по всій території теж працюють ці кошти. І основна задача, і зараз ми вже починаємо проводити аналіз, не допустити тієї ситуації, яка була в минулих роках. В 2019 році, уже перейнявши відповідальність від Сергія Анатолійовича, інший голова адміністрації, Балонь, завершив рік тим, що було повернуто 19 мільйонів коштів Державного фонду регіонального розвитку безповоротно до бюджету держави, не змогли їх використати, при тому, що ми досягали під 100% використання цих коштів. 2020 рік завершився тим, що було повернуто Державного фонду регіонального розвитку безповоротно 21 мільйон. Тобто, практично за два роки втрачено безповоротно 40 мільйонів із тих проаналізовані причини, чому це сталося? Ми аналізували причини. По-перше, не змогли якісно розподілити кошти, оскільки перерозподіл відбувся значно пізно з тих об'єктів, яких з самого початку було зрозуміло про те, що вони не будуть використані. І перед сесією обласної ради у нас було засідання бюджетної комісії, де ми аналізували кошти і спілкувалися із керівником департаменту капітального будівництва, що ж ми маємо на цей час. Тобто, практично, відсоток використання тих коштів, які вже надійшли в організації роботи, така, що ми бачимо, що кошти в цьому році будуть використані так, як і планувалися на самому початку. Також ми аналізували кошти екологічного фонду, оскільки 19 мільйонів в минулому році не було використано коштів екологічного фонду. Слава Богу, що вони залишились перехідними, і таким чином до коштів екологічних цього року ще додались невикористані кошти минулого року. Серед них, серед цих коштів, це те, що коли вже говорити про Кропивницький, то велика сума йде на очисні споруди безпосередньо в Кропивницькому. Ви бачите, що в Олександрії тягнеться нитка до Мартоїванівки, до очисних споруд, оскільки більше 10 років в Олександрії замість двох ниток працювали, просто ризикуючи понад 10 років на одній. Зараз також виготовляється проєкт реконструкції безпосередньо самих мартоїванівських очисних споруд. Виділено 600 тисяч гривень на виготовлення проєктно-кошторисної документації для того, щоб річку Березівку продовжити чистити в районі театру, тому що ми починали її поряд з проспектом чистити декілька років тому. Тобто в цьому році буде виконаний проєкт? Так.
І ми плануємо, що самі роботи будуть, відповідно, напевно, вже після того, як буде проєкт, як буде проведено тендер. Також Новопраська ОТГ виступила з ініціативою, з ідеєю, проханням щодо очищення річки Бешка. І тому 600 тисяч теж виділено для того, щоб виготовили проєктно-кошторисну документацію, і русло річки можна було теж вичистити. Буквально позавчора був у Веселих Боковинах, хоча це і державний об'єкт, але він знаходиться на території Кіровоградської області. Це родзинка степового краю, коли в степу є дендропарк, висаджений зелена людьми. Зелена оаза. Так, і там є проблема, оскільки через річку Боковеньку треба переходити містками, то ті містки вже не те, що не годні до використання, вони є аварійними. І тому було підтримано ініціативу і виділено 2 мільйони гривень на реалізацію того проєкту. І зрозуміло, що там ще треба буде виділяти кошти для того, щоб зробити. Я вперше був у Веселих Боковеньках, і я неймовірно вражений від тієї краси, тієї природи, яка створена людьми і зараз підтримується ним. Це говорить в першу чергу про те, що держава все ж таки розвиває місцевий туризм, да, туристичну галузь, таким чином поліпшує нашу інфраструктуру і наші зелені зони. Це теж дуже добре, і це все для блага наших територій. Хотів би також зазначити, от, наприклад, саме теж з екологічних коштів, коли вже говоримо про зелені насадження. З ініціативи Сергія Анатолійовича Кузьменка, який працював головою обласної державної адміністрації в 2014-2019 рік, з 2016 року реалізувалась програма і продовжує зараз реалізуватись. 5 років завершилось того. Програма прийнята, і в цьому році виділено 2 мільйони 100 тисяч для реалізації програми заліснення еродованих земель, тобто землі, які непридатні до сільгоспвикористання, після певних покращень можуть бути заліснені саджанцями тих дерев, які на тій території можуть рости. І таким чином ми вже з 2016 року реалізуємо цю програму. І в цьому році теж виділили на це кошти. Впевнений, що на наступний рік теж будемо виділяти. Дуже така глибока інформація, все в цифрах, фактах. Спасибі за таку ґрунтовну відповідь. Я все ж таки хочу повернутися до вашої діяльності. Я знаю, що ви як посадовець, як депутат обласної ради дуже часто буваєте в різних куточках Кіровоградщини. Мені цікаво, я думаю, що і нашим глядачам теж буде цікаво, яка мета ваших таких службових відряджень саме в територіальні громади? Коли приймається рішення, я повинен, оскільки як посадова особа працюю в обласній раді як голова бюджетної комісії, на відміну від інших депутатів 11, які працюють в бюджетній комісії, і тих, хто не працюють в обласній раді, які мають інше місце роботи, то моя задача підготувати відповідь на будь-яке питання. І тому мої поїздки – це спілкування, це реалізація проєктів, це підготовка рішень. От цього тижня був у Світловодську, де, сподіваюся, завершиться реалізація проєкту приймального відділення, одне із семи, які будуються, реконструюються на території Кіровоградської області. Був у Гайвороні, де теж приймальне відділення, в Доброволочківці, де теж приймальне відділення. В Олександрії зрозуміло, що постійно тут буваю. В обласній лікарні, в Кропивницькій міській лікарні. Тобто це треба бачити на власні очі і розуміти, чому саме так. От, наприклад, коли я поїхав в Піщаний Брід і подивився, бо за кошти дорожнього фонду не планується реконструювати міст в Піщаному Бруді. Чомусь і до цього часу не дали відповідь на питання, і поки цей проєкт не реалізується, виготовили проєкт вартістю 80 мільйонів гривень. Так званий Бам'ївський міст у нас, коли ви згадаєте, робили, то це 10 мільйонів було. А тут в селі Піщаний Брід 80 мільйонів в міст. Чи варто саме такі підходи використовувати? Ви можете впливати як керівник бюджетної комісії на ці процеси? На ці процеси можуть впливати депутати. Всі рішення, на відміну від
адміністративних органів приймається колегіально, тобто коли є позиція бюджетної комісії, то вона реалізується голосуванням на засідання бюджетної комісії. Відповідно, це або протокольне рішення, або коли це рішення через сесію повинно бути проведено, то повинно проголосувати із 64 депутатів 33 і більше. Тобто це виключно колективні рішення, колективний орган, це не адміністративна вертикаль. Сергій Петрович, я хочу повернутися до теми інвестицій. Якраз в Олександрії ви теж згадали, реалізується дуже потужний інвестиційний проєкт. Капітально ремонтується інфекційне відділення, яке, як ми знаємо, збудоване в 56-му році минулого сторіччя. З того часу капітальних ремонтів там не відбувалося, нарешті дочекалися. І, наскільки я так підрахувала, зараз на цей проєкт планується витратити 25 мільйонів гривень. Це достатня буде сума для того, щоб через певний час забудовник віддав ключі уже від ремонтованого приміщення? Сам проєкт був перерахований в цінах 2021 року і вартував майже 15 мільйонів гривень, що ми й пройшли через комісію Державного фонду регіонального розвитку. А потім, коли звільнили це приміщення і дали можливість ремонтувати, бо ми очікували, коли не буде такого, не буде пікових моментів захворюваності на коронавірус, і якраз цей період спаду почали ремонтувати. То коли підняли підлогу, то зрозуміли, що ті конструктиви, які закладені, і ті будівельно-монтажні роботи, які заплановані в ПКД, однозначно не ті, які будуть зреалізовані. Треба підсилювати, оскільки треба і утеплення, треба і заливку робити, і практично треба робити нову підлогу. Потім, коли перейшли до стін, то побачили, що то не капітальні стіни, так звана дранка, і вона ж не буде залишена. І тому зараз завершується визначення тих робіт, які будуть у проєкті додаткові. Проведена відповідна робота, дякую і Тамарі Сакарі, і Віктору Приходько, оскільки вони саме займалися цим. Зараз ми очікуємо від проєктантів готових змін, і далі тоді будемо розуміти, що у нас будівельно-монтажними роботами. Тобто вони будуть значно більше, ніж 15 мільйонів, про це навіть зараз немає сумніву. Плюс до того, в проєкті не закладено ні обладнання, ні меблі, не можуть бути пусті стіни, не можуть бути старі ліжка, не може бути практично там пустка. І тому слід закуповувати обладнання, слід закуповувати меблі. Плюс до того, ми побачили цією зимою ті проблеми, які виникають з киснем в моменти пікових захворювань. На жаль, в Олександрії існує система кисню постачання. Це так не повинно бути в сучасному світі. Це балони, які привозять, на рампу ставлять, і звідти подається кисень. Немає централізованої системи подачі кисню, виробництва. Тому в даному випадку кріоциліндри, про які говорив Сергій Анатолій, це стоїть завдання. І та розводка повинна піти повністю і в інфекційне відділення, і повинна піти в центральний корпус, оскільки і в реанімації, інші відділення, які потребують кисню, теж повинно бути з цих кріоциліндрів подаватись кисень. Тому в даному випадку ми розуміємо про те, що зараз практично час, коли буде визначатись кошти на будівельно-монтажні роботи, а потім будемо дивитись щодо системи подачі кисню, оскільки кріоциліндри і розводка – це вже прорахували понад 6 мільйонів гривень. На обладнання обласний бюджет виділив 10 мільйонів гривень. Так. Якщо все ж таки доведеться збільшувати вартість будівельних, ремонтних робіт, то де шукати гроші, на кого розраховувати, в які двері будете стукати? Є можливості Державного фонду регіонального розвитку, є можливості коштів на соціально-економічний розвиток територій, є можливості місцевих бюджетів. Тобто в даному випадку ми повинні розуміти порядок цифр і далі тоді… Коли це буде відомо? Я думаю, що буквально найближчими днями буде відомо по будівельно-монтажних роботах і далі тоді вже будемо обраховувати. Ви нещодавно побували на, скажімо так, будівельному майданчику разом з міським головою, як ви вже сказали, на власні очі побачили, що там відбувається. Що говорять підрядники, як швидко вони впораються з будівельними роботами?
У них завдання, щоб до пікових навантажень і до нової хвилі будівельно-монтажні роботи були зроблені. Переконаний, що вони це зроблять. Згідно з проєктом, будівельні роботи мають тривати 9 місяців. То це значить, що на початку наступного року вони встигнуть зробити? Я думаю, вони раніше, оскільки можна робити не послідовно, а паралельно багато видів робіт. І у мене запланована також зустріч із цією підрядною організацією. Після того, як буде зрозуміло, вже які види робіт будуть внесені до проєктно-кошторисної документації для того, щоб зробити календарний план і не послідовно, а паралельно організувати роботу в відділенні. Хочу продовжити нашу розмову про освіту. Розумію, що ця тема для вас продовжує бути актуальною, ви нею опікуєтесь, цікавитесь. Почалися канікули, вчителі, педагоги пішли у відпустки. Цікаво, чи держава розрахувалася з вчителями по зарплаті, по відпускних, чи достатньо коштів отримала область на ці потреби? В Кіровоградській області всі своєчасно отримують відпускні. На цей час запланованих коштів достатньо. Щодо Олександрії, то теж отримують відпускні і запланованих коштів достатньо, але це лише завдяки тому, що Сергій Анатолійович Кузьменко із Андрієм Назаренком, головою ОДА, тоді проаналізувавши ситуацію із освітньою субвенцією в Олександрії, було прийнято рішення про передачу додаткових 6 мільйонів гривень на заробітну плату освітянам, бо той розрахунок, який здійснений Міністерством освіти на той час, та й на цей час, є некоректним, оскільки в новорічну ніч 31 грудня на 1 січня цього року Головківська і Ізмайлівська школи стали не сільськими, а міськими. Відповідно, це вплинуло на рівень зарплат. Відповідно, розрахунок в Олександрії йде з середньою наповненістю 26 учнів. В цих школах ніколи не буде, немає на цей час 26 учнів середньої наповненості. І тому виходить про те, що потрібен додатковий ресурс, оскільки школи працювали, працюють і будуть працювати, нічого не повинно йти на погіршення. Тому було передано додатковий ресурс, 6 мільйонів, який дав можливість уже з квітня місяця отримувати місяць в місяць заробітну плату освітянам, піти у відпустку, і проаналізували ми таким чином, що ми зможемо і вересень місяць до Дня вчителя виплатити в розмірі 100% винагороду. Але повинен сказати про те, що коли обласна державна адміністрація, голова обласної державної адміністрації нині не зверне увагу, а ми будемо про це говорити, про те, що до кінця року є території, зокрема Олександрія, де потрібно додаткову освітню субвенцію, бо в цій ситуації, коли не буде знайдено 4,7 мільйони гривень додатково, те, що зараз прораховано, нам треба до кінця року, то, на жаль, тоді держава покаже те, що освітяни Олександрії, не отримавши ці 4,7 мільйони, змушені будуть грудневу зарплату 2021 року отримувати в січні 2022 року за кошти уже наступного бюджету. Цього б не хотілося допустити. Коштів достатньо, але в даному випадку це виключно повноваження уже держави, повноваження голови обласної державної адміністрації. Будемо також ще говорити про те, що закінчився навчальний рік уже для випускників. В департаменті освіти і науки підбивають підсумки успішності цьогорічних учнів, які закінчили школи. Що можна взагалі сказати про успішність наших дітей, якщо вже аналізувати результати зовнішнього незалежного оцінювання 2021 року? Насамперед треба зазначити, що останні два навчальних роки з дистанційними навчаннями погіршили якість освіти. І тому є таке відчуття, так? Це не відчуття, це переконання, оскільки той обсяг роботи, який треба було робити колективно, був переведений в онлайн формат, і, на жаль, це є види робіт, які не можуть бути замінені дистанційно. І це також вплинуло на якість освіти. Тому говорити про те, що зовнішнє незалежне оцінювання зараз дає відповідь на питання, які знань у дітей, то повинен сказати, що роблячи ці завдання, ми прекрасно бачимо про те, що вони є дещо слабшими, ніж в тих роках, коли були
була нормальна система навчання. Тому в даному випадку показники зовнішньонезалежного оцінювання можна порівнювати лише за останні 2 роки між собою і не раніше, тому що те, що було раніше, це було набагато складніше завдання. На сьогоднішній день ми маємо 9 учнів, уже на сьогоднішній день, коли ми пишемо нашу програму, які склали ЗНО і отримали найвищий бал – 200 балів. Серед цих діток, серед цих випускників є 2 з Олександрії, це представники ліцею інформаційних технологій. Коли ви дізналися про наших олександрійців, я впевнена, що ви пораділи, але про що ви ще подумали? Чи не піймали ви себе на думці, що, на жаль, немає там представників колегіуму? Таке емоційне питання. Я телефонував директору, до речі, і питав, що за ситуація, то сказали про те, що колеги мені не аналізували ще результати ЗНО, тим більше, що не по всіх предметах є результати. То я сподіваюся, що ми всі порадіємо і за тих, хто буде мати 200 балів, але не це головне. Головне, щоб отримати максимальний результат для того, щоб далі ту омріяну професію, яку вибрали для себе випускники, обрати, тому що 200 балів – це не найбільше щастя в житті. Згодна з вами. Але ж я все одно, скажімо, не просто так згадала Олександрійський колегіум, тому що хочу підкреслити, що наш навчальний заклад Олександрійський колегіум – єдиний заклад, який надає дітям шпрах-диплом. І цікаво, скільки випускників в цьому році отримали такий важливий документ, і якщо порівняти, знову ж таки, з попередніми роками, яка динаміка? Динаміка стабільна, і з 95-го року, коли існує ця програма, то це вже понад чверть століття. Приємно згадувати, як ми це розпочинали, і зараз приємно констатувати, що стабільно триває цей процес, оскільки і в цьому році 12 осіб брали участь в складанні іспитів і отримали відповідні документи на рівень B2C Eins, тобто це вже випускники 11 класів, і рівень B1 B2 – це випускники 9 класів, 20 осіб, тому практично стабільно триває ця робота. Нещодавно, знову ж таки, в Олександрійському колегіумі змінився керівник, призначили нову керівничку Наталю Вікторовну Малишеву. Ви про це, до речі, написали на своїй сторінці у Фейсбук. І, як мені здалося, це було не просто привітання, це навіть була така ваша демонстрація того, що ви продовжуєте опікуватися Олександрійським колегіумом. Наталю Вікторівну знаю давно. Коли ще вона навчалась німецькій мові в школі, потім навчалась в вищому навчальному закладі, потім прийшла до нас у школу, працювала вчителем німецької мови, активно брала участь в реалізації програми «Шпрах диплому» і інших програм. Тоді запросив, коли я ще працював директором, її бути заступником, і вона стала заступником, вже освоюючи адміністративну складову, і після того, як Олександр Миколайович отримав пропозицію і пішов працювати начальником управління освіти, то я особисто з радістю отримав інформацію і зреагував про те, що саме Наталя Вікторівна вирішила брати участь в конкурсі, і це всіляко підтримує, оскільки, значить, тоді я не помилився, коли запропонував їй бути своїм заступником. Ще одна тема, яку я хочу з вами обговорити стосовно закладів освіти, це використання автономних котелень для опалення саме закладів освіти в Олександрії. Знаю вашу позицію, ви у свій час теж під час інтерв'ю озвучували її, говорили про те, що ви не підтримуєте співпрацю з такими автономними котельнями, тому що там було ряд причин. Уже ухвалені рішення про те, щоб розірвати співпрацю з такими підприємствами, які обслуговують ці котельні. Мені цікава ваша версія. Такі рішення були ухвалені виключно з точки зору екології, чи все ж таки були там і інші причини? Є те, що ми бачимо у цей от чорний дим в центрі міста 21-го століття. Тобто це екологічна проблема, ні в кого немає сумнівів про те, що якість повітря не витримує ніякої критики. Але насамперед, основне є також і економіка. Ми повинні чітко розуміти, що відрізавши від теплокомуненерго
6 великих об'єктів бюджетної сфери. Найкращий платник, а це бюджет, практично виводить кошти з Олександрії, не залишаючи їх в теплокомуненерго. Тому що теплокомуненерго залишили з населенням, а населення платить не перед оплатою, а після оплатою. І коли тільки по Олександрійському колегіуму січень-лютий було заплановано заплатити за дерев'яне тепло 1 300 000, а коли порахувати всі ці 6 об'єктів, то ви можете уявити, про які багатомільйонні суми йде мова, які не залишаються в місті, йдуть з міста, а з міського бюджету, для того, щоб не було припинено, бо цей опалювальний сезон був проведений при заарештованих рахунках. Не багато, не мало, НАК «Нафтогаз» на 77 мільйонів заарештував рахунки теплокомуненерго. І з заарештованих рахунків виключно йшло на газ, йшли на заробітну плату, ЄСВ, але ні копійки не було сплачено за електроенергію за весь опалювальний сезон цих рахунків, за водопостачання. Все це було сплачено міським бюджетом прямою фінансовою допомогою. І ви бачите про те, що практично на кожній сесії приймалось рішення про надання фінансової допомоги для того, щоб населення не залишилось сам на сам. В чому проблема або в чому питання? Централізоване теплопостачання – це збалансована система, де є і населення, і бюджетна сфера, де одні одного підтримують. І зараз, наприклад, коли новий опалювальний сезон для ТКЕ буде вже в умовах ринку газу, а це буде означати, що треба робити передоплату, то я переконаний, що населення ніколи не заплатить наперед всю ту суму, яку б нам би потрібно для початку опалювального сезону в Олександрії. А бюджетна сфера практично цими коштами може здійснити передоплату, може закупити наперед тепло, це дозволяється законодавцем. І таким чином бюджетна сфера підтримає населення Олександрії, бо інакше тоді прийдеться десь брати кошти. А навіщо ж брати кошти із міського бюджету, а їх там немає? Водночас, коли багато мільйонів гривень виводяться із міста, і це не є збалансована система. Щодо безпосередньо подальших дій, то все повинно бути виключно в умовах чинного законодавства з цими котельнями. І переконаний, що Олександрія набуде обличчя сучасного міста без дерев'яних котелень, і ми зможемо почати опалювальний сезон, де бюджетна сфера збалансовано підтримує населення. Бо повинен вам сказати про те, що від'єднання цих 6 великих закладів бюджетної сфери, мова йде про 5 шкіл і центральну районну лікарню, не призвело до зменшення кількості працівників, бо те обладнання, яке працювало, воно продовжувало працювати, та кількість людей, яка працювала, продовжує працювати, та кількість електроенергії, яка споживалась цим обладнанням, вона і продовжувала споживатись, тільки вже було розписано використання вже виключно на населення. І тому вартість гігакалорії і вартість квадратного метра опалення вже включала в себе і ті складові, які не зменшились. Тобто такі рішення ухвалені виключно в інтересах бюджету і інтересів громадян, споживачів тепла? Безумовно. Відомо також, що друга сторона оскаржує в суді розрив співпраці на обслуговування закладів освіти. Які наслідки це може мати для бюджету? І чому саме ці підприємці, які обслуговували ці автономні котельні, подали в суд? Чим вони не згодні? Тому що вони втрачають багатомільйонні гарантовані проплати. Але вони не відповідають за населення Олександрії, як ми почнемо опалювальний сезон. Але це наша власність, і ми будемо діяти так, щоб було в інтересах громади якомога ефективніше. Ми не можемо і виводити кошти за тепло з міста, і надавати фінансову допомогу теплокомуненерго. Перепрошую, це не є ефективним. Переконаний, що зараз Держаудит працює і побачать ті моменти, які вже зараз видні щодо організації саме процесу закупівлі, процесу теплопостачання, процесу використання деревини.
Маю ще одне до вас цікаве запитання. Ми всі користувачі Facebook, дуже багато новин черпаємо звідти. Ось я теж нещодавно прочитала таке повідомлення від Андрія Назаренка, який вже працює в Києві. Він повідомив про те, що розпочинає свій професійний шлях в команді першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки Олексія Любченка. І свій допис він закінчив словами, що він не буде забувати Кіровоградщину. Я думаю, що і ви бачили цей допис. Як ви сприйняли цю інформацію? Насамперед, тоді, коли було озвучено рішення Зеленського про звільнення Назаренка, це була для дуже багатьох, в тому числі і для мене, величезна неприємна новина. Тому що людина знала область, знає область, має команду з тих людей, які знають область. І мені здавалося, і багатьом здавалося, що ми зможемо стратегічно діяти на наступні роки. На жаль, це вже за півтора року третій голова, тому про яку стратегію говорити важко. Але з величезним задоволенням прочитав, що Андрій Назаренко буде радником і говорить про те, що не забуває Кіровоградщину. Тому нормальне в сучасному світі слово «лобі» в даному випадку може бути застосоване як характеристика того, що ми будемо очікувати від пана Андрія. Тобто є шанс у наших представників влади звертатися за допомогою до Андрія Назаренка, тобто і відчувати в його особі підтримку. Знаючи пана Андрія, то він завжди надасть допомогу те, що в його компетенції. Тому я з теплотою згадую той період, коли мав честь працювати з ним як голова бюджетної комісії. Днями прочитала на сайті обласної ради про те, що у селі Стара Асата планується створити реабілітаційний центр для учасників АТО та їхніх сімей. Раніше там був дитячий санаторій. Мені цікаво, що потрібно зробити обласній владі для того, щоб зреалізувати цей проєкт. І чи буде обласна влада звертатися до держави за допомогою? Безумовно, оскільки це проблема, яку ми можемо вирішувати спільно, разом, мабуть, із Державним фондом регіонального розвитку. Але насамперед зараз треба визначитись остаточно щодо напрямку використання і коли саме цей напрямок буде підтриманий депутатами обласної ради, то нам терміново треба робити проєктно-кошторисну документацію, оскільки то заклад для дітей, а зараз заклад планується сімейного відпочинку. Тобто це повинні бути готельні номери, це повинна бути система харчування організована, а природа там шикарна, тому це було б непогано. Сергій Петрович, ще одне питання по децентралізації. Наш ефірний час добігає кінця, але питання дуже актуальне. Плануються зміни до Конституції. І вже протягом року триває обговорення цих змін, обговорення пропозицій різного характеру. Чи долучені до цих процесів представники Кіровоградщини? Як взагалі на практиці відбуваються оці обговорення публічні? Думаю, що залучені. Особисто я до цього не дотичний. Але та інформація, яка проходить, аналізується. От цікаво було почути ідею щодо зменшення депутатів Верховної Ради до 300. Є різне ставлення до цього, оскільки збільшення округів, території округів, це означає збільшення і тих виборців, які звертаються до свого народного депутата. Це означає, що набагато важче буде потім достукатись до свого депутата. З іншого зменшує ефективність роботи, так? Так, з іншого боку, зменшення складу Верховної Ради – це зменшення витрат на цей от орган. Тому в даному випадку це місце для дискусії. Але давайте відверто говорити, це потрібно провести через Верховну Раду, через декілька сесій, Конституційний далі суд, і говорити про те, що в сесійній залі зараз є 300 голосів для того, щоб прийняти рішення змін до Конституції, ну, практично зараз не приходиться. Ми ж бачимо про те, що вже скільки років не можуть перейменувати Дніпропетровську і Кіровоградську область, бо для цього треба 300 голосів для внесення змін до Конституції. А цікаво, чи має Європейська солідарність, яку ви представляєте в області, ну і взагалі партії Європейська солідарність, якісь принципові свої позиції по змінам до Конституції в частині децентралізації?
Безумовно, оскільки децентралізація – це найуспішніша реформа, яка була розпочата Петром Порошенком, і вона зараз триває, і ми бачимо про те, що передача влади до громад є правильним рішенням, і ті, хто перший сів в цей човен, вони отримали відповідні зиски, оскільки був відповідний фінансовий ресурс на розвиток громад. Тепер, після того, як були проведені вибори і в Кіровоградській області 49 об'єднаних територіальних громад, то повинен сказати, що, на жаль, далеко не всі є самодостатніми і тими, що зможуть самостійно працювати, маючи достатній фінансовий ресурс. Плюс до того, як були створені ці громади. От у нас на Олександрійщині ми ж побачили, що одним рішенням уряду Головківка і Ізмайлівка з однієї громади успішної перейшла, зрозуміло, не в менш успішно, але ж ніхто не питав у людей. Наступний момент – це субрегіональний рівень, тобто районні ради. Для всіх стало несподіванкою, що вони обирались, тому що повноважень районної ради практично не існує. От до 1 липня вони передати повинні все майно, а далі чим вони будуть займатися? Які функції? А я за що утримувати апарати рад? Люди ж там працюють. Щодо обласного рівня, то не завершена реорганізація обласних державних адміністрацій в частині того, що обласні ради повинні отримати облвиконкоми. І обласна власність, спільна власність громад області повинна управлятись не представниками з Києва, тих, кого сюди присилають, а безпосередньо мешканцями громад, які функціонують на території Кіровоградської області. Тобто це ті моменти, які слід відпрацьовувати, і переконаний, що вони будуть відпрацьовані, і механізм управління буде вдосконалений. А як швидко можуть бути ухвалені ці зміни до Конституції? Є вже якась приблизна інформація? Немає ж 300 голосів. Мої питання вичерпані, Сергію Петровичу. Наша програма добігає кінця. Можливо, у вас є побажання нашим землякам? Гарного літа, гарного відпочинку і до зустрічі. Я вам дякую за сьогоднішню зустріч, за той час, який ви мені приділили. Вам також бажаю успіхів на вашій відповідальній посаді. І сподіваюся, зустрінемось. Дякую, до зустрічі. Дорогі друзі, а я нагадую вам, що сьогодні на мої питання відповідав наш відомий земляк Сергій Петрович Коваленко. Я з вами прощаюся, побачимось у вересні.